Кластерна модель економіки вже працює чи не у всіх європейських країнах. Сьогодні організація роботодавців обговорює її запровадження і на Закарпатті. За словами фахівців, саме ця форма співпраці допоможе підняти економічний рівень області. І саме розвиток освіти та науки допоможе розвинути цю сферу. Це доводить практика провідних країн світу. Ми шукаємо резерви, яким чином підняти економіку на новий рівень. Якщо ми подивимося з вами, як розвивається світ, світові тенденції, то там, де освіта на першому місці, там і економіка на першому місці. Ми повинні піднімати освіту і науку, і сьогодні одне з наших завдань – інтегрувати науку і освіту у ті процеси економічні, які є в Закарпатті. Суть кластерної економіки у першу чергу полягає у глибокій переробці товарів. Це, у свою чергу, здешевлює його собівартість. У результаті це взаємовигідно і для підприємства, і для покупця. Ми посадили дерево. Ми дерево зрізали, ми зробили мебель, ми зробили із нього, там, скажімо, там вуголь кам'яний, ми продали цю мебель. Все проходить в одній області. Тепер ті організації, які в цьому ланцюжку приймають участь, вони допомагають один одному. І це здешевлює сам продукт, собівартість продукції, тому що там по логістиці, по загальним домовленостям продукт виходить дешевший. Фахівці переконують, що саме кластерна економіка зможе створити нові робочі місця та навіть наповнити бюджет. Ми можемо, скажімо, із цього ефекту отримати прибуток, наповнити наш бюджет, тобто дати можливість працювати вчителям, дати можливість працювати так, розвивати у нас науку, досягнути того, чого ми, наші люди, не здатні досягнути, будучи остарбайтерами або знаходячись на суміжних територіях. Для розвитку цього проєкту обласна рада має намір розробляти програми підтримки і залучення європейських інвестицій. Ми будемо розробляти програми підтримки, залучати європейські кошти через грантові проєкти. Ми будемо розробляти програми обласної ради для того, щоб це підтримувати. Реальні здобутки та напрацювання роботодавці планують отримати вже до кінця року. Відтак, через 3 місяці організатори на подібній зустрічі проаналізують отримані результати.